Привіт, я Олександра. Це «Хвилина» з податковим консультантом. Сьогодні ми говоримо про те, які контролюючі органи можуть здійснити у вас перевірку щодо дотримання законодавства про працю, тобто виявити неоформлених працівників на підприємстві. Можна це зробити, звісно, виключно фізично перевіривши об'єкт і запитавши самих працівників. Отже, Держпраці на даний момент не здійснює позапланових перевірок, і органи Держпраці не мають права приходити з фактичним контролем оформлених, неоформлених працівників, перевіряти це питання. Але податкова інспекція залишила ці повноваження, і мораторій на планові перевірки, який діє, він не стосується фактичних перевірок щодо законодавства про працю. Тобто податкові органи можуть дійсно прийти на об'єкт, на торгову точку і здійснювати фактичну перевірку дотримання вами законодавства про працю, власне, перевіряти оформлених працівників. Але вони не будуть це робити просто так. Їм потрібно перше отримати аналітичні відомості, тобто вони працюють з податковою інформацією і співставляють обсяги вашої реалізації, кількість торгових точок, кількість касових апаратів з наявними трудовими ресурсами, тобто з особами, залученими за різними типами договорів, що обслуговують ці торгові точки. Тобто, якщо, наприклад, у вас за звітністю, за зарплатною звітністю у вас немає персоналу, але у вас активно працює багато торгових точок з довгим режимом по 10-12 годин або цілодобово, звісно, ви кандидат на таку фактичну перевірку. Це не означає, що ви її не пройдете, якщо у вас все прозоро оформлено і правильно зроблено, але підстави у податкової інспекції для такої перевірки є саме на підставі податкової інформації. Я сподіваюся, що ви не попадете в перелік таких ризикових суб'єктів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, на все добре. До побачення.